Це Світлопільське водосховище. Його протяжність 7 кілометрів, площа 186 гектарів. Тут водяться щука, окунь, карась, короб, товстолоб та інші види риб. На березі водосховища біля села Світлопілля інспектори підходять до чоловіка, який рибалить двома вудками. Лов риби дозволяється одною вудкою на один гачок. Я не знаю. Так правило, читайте трохи. Багато риби зловив? Ні, 5. Доставайте одну вудку. Складаємо протокол за порушення правил. Інспектор складає протокол за порушення правил риболовлі. Рибалка каже, приїхав із села Головківка Олександрійського району. Знав, що зараз риба не реститься. Цю хлопці рибачить, мета проскочить. Так, я більше не буду, звісно. Все, це до 10 іюня. За порушення має заплатити 34 гривні штрафу. Це житель села Димитрове Олександрійського району. Пояснює, про заборону ловити рибу на одну вудку не знав. Ну, я в сусіда взяв три вудочки. Думаю, поїду, він каже, що ловиться риба. Я взяв та й поїхав. А багато риби сьогодні зловує? 4 карася. Порушувати. Не буду я вже порушувати нічого. Я вже не приїду сюди. Інспектори враховують перше порушення чоловіка і обмежуються попередженням. На іншому березі водосховища знаходять чоловіка, який рибалив двома вудками. Це заборонено правилами любительського і спортивного рибальства. За дане порушення передбачено відповідальність від 34 гривень до 170. Розповідає, коли штрафи за порушення правил риболовлі під час нересту збільшуються. Якщо вона вилове більше 3 кілограм, 3 кілограма вона собі забирає, а остальне вважається кожна рибинка по сумі. Карась 17 гривень, окунь 17 гривень, товстолоб 255 гривень, судак 510. Рейд тривав 2 години. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.